зайшов черговий ресторан, ну це теж американський. І отак от він оформлений. З таким цим. Отак от. Пальмочки. Все. І от такі от. Ну, в стилі автомобільному. Це які були номери автомобільні, які робили. Такі от. Можна подивитися фотографії. Ті, що створювали. І ось. Так. Ну, це якби другий ресторанчик, який би я теж відвідав би, тому що він американський. Тобто тут їжа мені підходить. Вона м'ясна. Ну, так. І тут ще от. Ну, отак от.